Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z ducha Twoim. Хвалите Бога нашего всесилия Его, и ты, кто боится Пана, малые и великие, бо пришло збавление моцы панования Бога нашего и улада помазанника Ягоного. Аллилуйя. Святую Мшу я спробую всіх інтенцій, які витрачені перед Святою Мшою, просячи, щоб у всіх збулася святая воля Божия. Святий Архангел Михаил нас берег от усего злого. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую хвалу. Spowiadają Bogu Всеватному, i wam, braty i siostry, что сгрешил я винный, думкою слова, учинком и залипаю. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ty odczyniasz bramy niebiesnego władactwa dla odrodzonych z wody i Ducha Świętego. Umocuj łasce Twoich wiernych, tak jak nieoczyszczony od grzechów wysaguli obiecanej Twojej radości. Wraz Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, i jaki z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg prawił się wieki wieczny. Читание книги Деяний апостолов. В те дни Стефан сказал народу старейшинам и книжникам: «Люди с твердым карком, необрезанным сердцем и ушами, вы завсёды противились Святому Духу, як отцы ваши, так и вы. Кого с пророков не переследовали отцы ваши, и забили тех, кто обещал Христа справедливого, здравниками и забойцами, якого теперь стались вы, які отримали закон, розпосредництва анёлов, але не заховували его. Коли они слухали это, запалали гневом у сердцах своих и скреготали на его зубами. Стефан же, наполненный Духом Святым, поглядел на небо и убачил славу Божию и Иисуса, який стоял правду живого, и сказал: «Ось бачу небеса раскрытые, и Сына Человечего, який стоит справа живого». Але яны, закричавши мощным голосом, заткнули уши свои и кинулись на его все разом. И, вывивши за город, начали каменовать, а свідки поклали одежду свою в колено юнака, якого звали Савлом. И каменовали Стефана, який закликал и казал: «Пане Єзу, прими дух мой». И, упавши на колени, ускликнул мощным голосом: «Пане, не лечи им грехов этих». И сказал, что это смерчил, а Савл был згоден с его забойством. Это Слово Божие. Дякую Пану. В руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. В руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. Будь для меня каменной твердыня, дом пристанешь обрутовать мне. Вот и моя скала, и моя твердыня, тебя выгулкивай многие тебя. Руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. Руки Твои,
Тебе отдаю я дух мой. Ты меня откупил, Пане Боже верный. Я сподевался на Пана, веселюсь и радуйся милосердности Твоей. У руки Твоей, Пане, отдаю я дух мой. Нехай светить обличие Твое над слугой Твоим, збав меня у своей ласкавости. Под покровом обличия своего Ты ховаешь их от змов людских. У руки Твоей, Пане, отдаю я дух мой. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я есть хліб життя, каже Пана, хто до мене приходить, ніколи не буде прагнуть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Иоанна. Слава Тебе. У той час народ сказав Єсусу: «Який ж ти зробиш цуд, как мы убачили и поверили Тебе? Что учинишь? А яйцы ваши ели манну в пустыне, как написано, хлеб с неба дал им есть». Єсус отказав їм: «Сапраўды кажу вам, не Моисей дал вам хлеб с неба, але Отец мой дае вам сапраўдны хлеб с неба. Бо хлеб Божий есть той, який сиходить з неба і дає життя світу». Тоді сказали йому: «Пане, давай нам завсёды такий хлеб». Єсус отказав їм: «Я есть хлеб життя. Хто до мене приходить, не буде голодним, і хто вірить у мене, ніколи не буде прагнуть». Это слово Пана. Слава Тебе, Христе. Цікава сьогодні розмова Єсуса з народом у сьогоднішній Євангелії. І коли я читав, то подивляв, наскільки Єсус терпливий, наскільки його є цієї терпливості до этого народу, якому треба шмат тлумачити, які, можна так сказати, трошку заслеплені, нічого не бачить, окремя своєї користі. Але праз гэта так само відкривається велике зрозуміння, наскільки терпливий так само Бог до мене у моїм щоденному житті, і наскільки милосердний до мене кожен день. І гэты діалог Єсуса з народом відкриває так само великую такую справу, а менавіта, що в нашому житті ми маємо дочинення такими з двома речами. Это воля Божия и воля людская. Воля Божия, она ведома, поводле ее маем жить, ей маем быть послухнями, и найлепший мы тут маем найлепший приклад життя поводле воли Божией, маем найсвятейшую Панну Марию, яка сказала: «Ось я, слово Панське, нехай мені станеться поводле Твоего слова». Але так само постать святого Юзефа, який так само чином був послухняний той волі Божій, яка його чекала. І, звісно, ми, як кожен віруючий християни, цю волю Божою щоденно виконуємо. Бо справді бачимо Божою опіку кожен день, дякуємо Йому, і найбільше в этом проявляється покора людська, как принять все тое, что попросту от Бога есть. Але трошку есть інакш з людської волі, з якою ми так само маємо дочинення. Бо кожен з нас чогось прагне,
Кожен з нас має якісь плани, до чогось імкнеться і щось хоче зробити. Але людська воля, як ми бачимо у сьогоднішній Євангелії, вона не завжди до доброго приведе. Бо коли у це виходить пиха людська, то воно може привести до великих клопотів, особливим чином для життя духовного. Бо просячи Ісуса Христа об конкретному знаку, успоминаючи те, що відбулося на пустині, коли Бог дав манну людям, які йшли з неволі єгипетської, люди до Ісуса звертаються і хочуть, як так само Аарон вислухав цю людську волю, як порядковався в цій людській волі. Чи так можливо? Ні. І поэтому пиха може привести чоловіка у тупик, може привести до злоби і до великої кривди, яку чоловік може сам зробити. Бо сам Ісус тлумачить, що Він покинув великий знак, що Він залишився з нами у Евхаристії, і щоденно є побач нас, приходить до нашого серця, коли ми його приймаємо у найсвятішому сакраменті. То що ж ми хочемо більше? І поэтому Ісус говорить, хто до мене приходить, не буде голодним, і хто вірить у мене, ніколи не буде прагнути. А накільки я вірю у Бога, який є живим і присутним у моїм житті, який є живий і правдивий, присутним у найсвятішому сакраменті. І накільки я виконую цю волю Божию. І хай в нашому серці появиться велике прагнення, щоб справді з покорою приймати усе те, що є згодно з волею Божою. До Бога, який умацовує нашу любов і кличе нас бути свідками у воскреслого Сина, узнесем наши супольные просьбы. Молимся за всех людей, откупленных Иисусом Христом, чтобы они завсёды прославляли Бога за Его добродетельность и милосердность. Тебе просим. Выслушай нас, Павел. Молимся за святого, миссионеров катехетов, как во имя Христа закликали людей до милосердия. Тебе просим. Выслушай нас, Павел. Молимся за науковцев и за творчую интеллигенцию, как своим талантом и працей служили на користь всем людям. Тебе просим. Выслушай нас, Павел. Молимся за померлых, чтобы они отримали радость мертвых повстания в вечной хвале. Тебе просим. Выслушай нас, Павел. Молимся за нас, верников этой святой мши, как мы, часто споживающие тело Христа, были все больше Ему подобными. Тебе просим. Выслушай нас, Павел. Молимся о всіх тих інтенціях, в яких відправляється свята мша про заступництво святого Антоніла Михайла, как во всем исполнилась святая Божия воля. Тебе просим. Выслушай нас, Павел. Боже, выслухай молитвы Твоего престола и одари все человечество верой и надеей на мертвых повстания для вечного життя, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пусть прославленный Боже наш, что я Тебе не смогу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать, и сердца чистым заховать. Молитесь, как мою и вашу я принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай вам Бог примет клятву Твои на восславление и хвалу имя Своего, по самому небесна
i všemu Kościołu światowemu. Panie nasz Boże, прими просвітаний святкуючого Христова, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, враз Христа Пана нашего. Amen. Отца I z ducha Twoim Богу серце. uznosimy ich dla Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Godna wytra i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і злаведна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. Ён адзін раз прынесены ў ахвяру ўжо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму адкупленае чалавечаства ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, Nieba i земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе. Асвяці гэтыя дары разуму Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе вydana. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składający podał swoim uczniom każdy. Bierzcie i picie z jabłcie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita, dzieля odpuszczenia grzechów. Geta czynicie na moją pamięć. Geta wielka tajemnica wiery. Obwieszczając śmierć Twою, Panie Jezu, wyznają Twою łaskę i żebrają Twojego Chrysta. Wspominając śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, ахвяруję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одном. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Казимиром и миссией духовенства. Памятай так само про братов и сестер наших, які опоснули в надійном воскрешении, и про всех, кто Твою ласку зашел с этого свету, и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усими нами, как мы заслужили в делу житті вечном. У єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и всеми святыми, які спрадліку подобалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Raz Chrystus, Chrystowi u Chryście, Tobie Boża Ojca Syna Budwy, u jedności Ducha Świętego,
уся пашана и хвала, разу Ciebie wieczny ja. Amen. Називаємося дітьми Божими і ими з'являємося, тому повною вдячності смілуємося казати: Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам долги наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła, daj łaskawa spokoju w dni nasze, da pomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowane do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje błogosławieństwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim: "Supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам". Prosił: nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, wieki żywiesz i błagadasz na wieki wieczny ja. Amen. Supokój Pana niechaj zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який береш на себе грехи стеру, змилуйся над нами, барану Божий, який береш на себе грехи стеру, змилуйся над нами, барану Божий, який береш на себе грехи стеру, одари нас упокоем. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony, ja poklикany na wieczerę Jehowę. Panie, ja nie warty, jak Ty uboisz ode mnie, ale скажи только słowa i będzie ozdrowiona dusza moja. Любов'ю святою, заходить наш Бог.
сум разгоняет, надеясь святом. Наш Пан милосердный, и Он любит свою. Прометь мне ваш хлеб, удалину покус, как шлях человек, добром освятлял, у сердца Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який передалим сакраментам вечного життя, и приведи его до хвалебного воскрешения праз Христа Пана нашего. Аминь. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам оборони, супроть спокуси і пастать Свого Духа, покорно просим, нехай його знищить Павло, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на тьму душною в світі. Амінь. завсёды похвалёны, Всеми прославлены, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похвалёны, всеми нами прославлены, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похвалёны, всеми нами прославлены, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Пане Иисус Христе, укрытый в Наисвятейшем Сакраменте, приходим как раз заступництва так великого князя Гетмана войска Ваневских, святого Архангела Михайла, просить у наших интенциях. Дякуем Тебе за все отриманные ласки, які посилаєш кожного дня на нас. Перепрошаємо, що не використовуємо того добра, якое даєш нам у дорозі до святості. Перепрошаємо, що не зауважаємо другого чоловіка, який є поруч з нами. Просим Тебе в інтенціях тих всіх, які були прочитані перед Святою Мшою, так само у тих, які носимо в глибині свого серця, за тих людей, кому ми свою молитву обіцяли, хто найбільше її потребує. Будемо просити так само об супокої, братній любові, правді, справедливості в нашій отчині Білорусі. Так само врятувати світу від епідемії, в інтенціях всіх хворих, лікарів, а так само запомерних від цієї страшної хвороби. Прийми, Пане, наші просьби, які будемо до Тебе взносити. Святий Архангеле Михайле, наш могутний заступник перед Богом,
Мы щиро дякуем Тебе за отриманные добродействия и просим об новых с довером и живой надеей. Ты наш опекун и помощник. Сподеемся на Твою могутность, добрыню и незвычайную готовность подтримливать нас. Выслухай наши просьбы и приди нам на допомогу, коли мы будем моцно просить Тебе и неспынно ускликать, заступися за нас перед Богом. Заступися за нас перед Богом. Архангеле Божий, заступися за нас перед Богом. Судье створения, заступися за нас перед Богом. Князю найлепший, заступися за нас перед Богом. Оборонца закона Бога Створителя, заступися за нас перед Богом. Обновляй Божия ладу, заступися за нас перед Богом. Обновляй Божия ладу, заступися за нас перед Богом. Да, верный Пана, заступися за нас перед Богом. Pierwszy szanowalnik Boga człowieka, Zastupися za nas перед Богом. Оружие святого крыжа, заступися за нас перед Богом. Рыцарь Богородицы, заступися за нас перед Богом. Кировник небесного двора, Заступися за нас перед Богом. едва наельских отрадов, Заступися за нас перед Богом. меч, який карає взбунтованих духов, Заступися за нас перед Богом. одвечный противник сатаны, Заступися за нас перед Богом. шановальник правды и покоры, Заступися за нас перед Богом. приклад контемпляции Бога, Заступися за нас перед Богом. узор молитвы и охвяры, Заступися за нас перед Богом. веселка сярод бури спокусов, Заступися за нас перед Богом. опекуне помирающих, Заступися за нас перед Богом. доброзычливый верник заслугов, Заступися за нас перед Богом. предвестник спавления, Заступися за нас перед Богом. помощник душам чистовых, Заступися за нас перед Богом. проводник душам на шляху до неба, Заступися за нас перед Богом. анgelохомник костела, Заступися за нас перед Богом. опекун Христовых наместников, Заступися за нас перед Богом. оборонца столицы христианства, Заступися за нас перед Богом. Заступися за нас перед Богом. Оборонца столицы христианства. Заступися за нас перед Богом. опора католицких миссионеров, Заступися за нас перед Богом.
Дух, який служить усім, Заступися за нас перед Богом. вирятувальник з неволі, Заступися за нас перед Богом. славний чудотворця, Заступися за нас перед Богом. молимся. Волод небесов и наибольшая воронца душа. Мы чекаем благословленного плену Твоего заступництва за нас и за всех тех, кого Ты хочешь одарить ласками. Нехай наши супольные просьбы за каждого из нас, за наши семьи и парафии, за все супольности народы и увесь святый костел станут крылицей Божьего благословения на веки вечные. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiały, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiały, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiały, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, wola Twojej zarazy, barani nas Boża, a ratownej spacionej śmierci, ścieraży nas Boża. My grzeszni, Ciebie Boga prosi, wysłuchaj nas Boże. Молитва до святого Архангела Михаила Тихона Беларуси. Святый Архангеле Михайле, князю войска Ленінських, прийди на допомогу людям, яким погрожає сила тьми. Яны ж были створены подобенство Божие, откупленные праз життя, смерти з мертвых по устании Иисуса Христа, Сына Божьего, призначенного на святыню Божию, как пробывал их Дух Святый. У Тебе, святый Михайле, костел моя своего оборонцу и опекуна. Ты ведешь избавленных до небесного счастья. Проси Бога об супокое, как не дозволил тримать людей в неволе и шкодить костелу. Нехай бездоганная панна, обранутая у солнца королева анgelов, простяве струшить голову антихристу и оборонит своих земных детей от его ворожего впливу. Святый Архангеле Михаил, оборонца хвалы Наивысшего, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердие. Бережи нас у змагании, супроть спокусы и паспорт Злого Духа, будь нам оборон. Князю войска небесного, мocою Божою скинь пекла сатану и інших злых духов, які на згубу дуснують по свете. Посприяй, как мы прозу всю вечность были верными Твоему заклику. Кто ж, коли не Бог? Tajemnicu sakramentalną wspaniaj nas przygał Ciebie. Tracić moc starое право, Божья новый заповедь, что нам розум не тумашить, свято веры принясе, Богу вечному Троицы, прославленный хвала, и райцует Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, да
Oraz paschalную таємницю Христа предкупил всех людей. Заховай нас праву Твоей милосердности, как мы неспынно за Твою таємницю нашего избавления удостоились отринать ее. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога взнеси, ратуй, коли вздымутся хвали, мощью Божией зло разгони. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога взнеси, ратуй, коли вздымутся хвали, мощью Божией зло разгони. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога взнеси, ратуй, коли вздымутся